Добрий день, дорогі друзі! У цьому відео ми порівняємо два оприскувачі. Електричний та механічний. Спочатку подякуємо старому перевіреному Marolex Professional 12, виготовленому у Польщі. Величезний плюс у тому, що пристрій дуже надійний, використовується кілька років без будь-яких проблем. Має чудову телескопічну розприскувальну систему з надійним пістолетом. Плюси ще в тому, що надійна шкала, яка протягом експлуатації не зірвалася, і по ній чітко видно, скільки літрів в оприскувачі. Нормальний поршень, який при потребі можна замінити, але такої потреби в процесі експлуатації не виникло. Наступний момент – це плечико. Під час експлуатації абсолютно не пошкоджене, витримало усі оприскування. З мінусів – значить, те, що він круглий, дуже незручно носити. І ще, напевно, відзначимо один мінус. У нього немає ситочка, і при заливанні можуть потрапити частки різних нерозчинившихся речовин, які потім забивають фільтр, що знаходиться у цій ручці. І в подальшому приходиться дуже часто розкручувати і прочищати цей фільтр. Загалом, надійний пристрій, якому дякуємо, і переходимо до наступного нашого героя. Цей оприскувач вже електричний. Він має акумуляторну батарею, насос, заряджається від мережі 220 вольт, і в подальшому оприскування не потребує будь-яких підкачувань тиску. З плюсів цього пристрою. Перше. Має широку горловину, можна вільно заливати з відра. Друге, має сіточку, надійну дрібну сіточку для того, щоб домішки, які не розчинилися, не потрапили у бачок. Третє, він прямокутної форми, має таку виємку, зручно лежить на спині. Четверте, що хочеться відзначити, це його об'єм, все-таки 16 літрів. Можна більше залити речовини для оприскування. П'яте, це, звичайно, його продуктивність. Я користуюся вже другий місяць, 8 оприскувань безперервно цей пристрій витримує. По потенціалу його бачу, що може і набагато більше, оскільки за півтора місяця експлуатації я його заряджав лише 3 рази. Ще у пристрої є один плюс. Це зйомна шлейка одна. Ця закріплена надійно, міцно, а ця зйомна. Має ось таку кліпсу, яка зачіпляється у гніздо. Тобто ви одягаєте на одне плече, через друге перекидаєте. І зручно правою рукою внизу зачіпляєте таку кліпсу. Причому з гнізда вона не вискакує. Тепер щодо мінусів. Як основний недолік я б відзначив все-таки телескопічний розбризкувач з пістолетом. Він набагато коротший, ніж у Marolex. І найголовніше, що він розприскує набагато більше рідини. Тобто не створює необхідного туману для розприскування. Витрата робочого розчину вдвічі більша, ніж при розприскуванні з Marolex. У комплекті йдуть різні насадки. Їх ще 3 чи 4, але вони абсолютно не потрібні через те, що витрата робочого розчину через ці насадки ще більша, ніж через оцю основну.
Другий мінус цього пристрою – це ці шлейки. Вони виявилися ненадійними. Ну, звичайно, це все можна зашити, пришити, але на даний момент вони от в такому стані за півтора місяця експлуатації. Ще один мінус, виявлений у нашого нового оприскувача – це невідповідність шкали наявним у ній літрам рідини. Цифра 12 на цьому оприскувачі відповідає 10 літрам рідини. Ну так в китайців вийшло. Я думаю, можете собі наклеїти шматок ізоленти, щоб було видно, де 10 літрів, і тоді не буде ніяких проблем. У комплекті йде зарядний пристрій, все дуже просто. Вмикається до оприскувача і у розетку. Зарядка я роблю на ніч, вранці можна оприскувати. Marolex порівняно з новим електричним Forte, це як велосипед порівняно з мотороллером. Але повністю наш Marolex на пенсію не пішов. Ми використали його надійну телескопічну розприскувальну палицю. Яким чином? Купили штуцер, ось такий металевий штуцер. Він виглядає ось так. Продається на базарі 15 гривень. Ну, звичайно, трошки менше, ніж це я взяв для зразка. Закручується до пістолета і оцю ялиночку вставляємо в трубку. Якщо ялиночка затовста, можна спиляти на наждаку. Після того обов'язково затягнути хомутом, причому дуже-дуже міцно. В саму гайку необхідно дати резинову прокладку. Після цього сюди підключається пістолет від Marolex, і оприскування здійснюється з належним розбризкуванням. Розбризкування в формі якісного туману, а не дрібних крапель робочого розчину. Щоб купити таку гайку штуцером, можна розкрутити ось цей пістолет, піти з ним на базар, щоб підібрати гайку, яка на нього накрутиться. Це робиться дуже просто і зручно. Другий спосіб удосконалення нашого електричного оприскувача. Можна скрутити оцю гайку і підібрати гайку від іншого оприскувача, яка підходить за кроком різьби. Від Marolex не підходить, там трошки інша різьба. Але, можливо, у вас є інші оприскувачі, гайка від якого з ось тим соплом з тоншими отворами підійде сюди. І третій варіант удосконалення оприскувача Forte підказав наш постійний глядач Олег Змикулинець. Він розкрутив оприскувач знизу, тут буквально, зарівся, буквально 6 гвинтів, дістав ось цей шланг, там він кріпиться, і замість нього вставив шланг повністю з пістолетом від нашого Marolex, який ось тут відкручується. Повністю весь шланг з пістолетом і з соплом. На базарі продаються телескопічні трубки, які мають до 4 метрів. Тому при потребі розбризкувати препарати на високі дерева, можете придбати трубку довшу і так само вона підійде до цієї гайки. Ціна такого пристрою 850 гривень з доставкою через мережу інтернет. Загалом пристрій хороший, я дуже задоволений, оскільки 8 оприскувань – це мінімум безперервно, він витримує і не потрібно нічого підкачувати. Успіхів та щедрих врожаю!